На Сумщині волонтерський штаб «Українська команда» продовжує комплексну та системну підтримку населення під час війни. У співпраці з міжнародними партнерами, французьким гуманітарним фондом «Dog for Ukraine» вдалося забезпечити комунальні підприємства соціального захисту та охорони здоров'я Сумської області якісними ортопедичними матрацами. Тішить те, що з кожним місяцем команда українського волонтерського штабу на Сумщині отримує все більше запитів від громад і людей, які потребують дійсно допомоги. І разом з нашими міжнародними партнерами декілька тижнів тому ми привозили ноутбуки для того, щоб наші учні розпочали на якісному рівні навчальний рік. Ми допомагаємо і їжею, і одежами. І сьогодні ми реалізуємо черговий наш проєкт щодо допомоги комунальним підприємствам соціального захисту. Бачите, ці дуже якісні матраси, які нададуть якісну допомогу тим людям, які це дійсно потребують. Це є інваліди, і це є діти, які потребують особливої уваги. І ця допомога поїде і на Лебединщину, і на Ромінщину, і на Ахтирщину, і на Білопільщину, і на Хатінщину. І це є один із комплексних напрямків нашої допомоги, який точно буде продовжуватися. 20 ортопедичних матраців призначені для Роменського центру комплексної реабілітації для дітей та осіб з інвалідністю імені Наталії Осауленко. Центр здійснює комплекс заходів з психологічної, соціальної та фізичної реабілітації, спрямованих на всебічний розвиток дітей та осіб з інвалідністю. Дякуючи волонтерському штабу «Українська команда», ми сьогодні отримуємо 20 матрасів, які ми задіємо більше всього, що задіємо в укриття, так як наші дітки не дуже можуть сидіти на звичайних стільчиках, то все-таки їм більшій половині краще в лежачому стані перебувати, і це такий більш спокій для них, більш якби м'яка і така для них більш комфортна обстановка, я б сказала. Тобто це буде полегше їм перебування у підвалі, яке вони дуже не люблять і дуже бояться, якби не розуміють, чому вони повинні там бути. На жаль, ми не можемо донести їм це питання. Якби. То і коли досить тривалі такі от сирени, тривоги, то, на жаль, приходиться дуже довго перебувати. Якби. І тому для цього дякую волонтерам, що постійно підтримують на наші запити, якби постійно відгукуються. Дійсно потрібна і корисна річ. Я вірю в те, що ми зможемо для цих діток, для цих людей зробити більш комфортне перебування. І таке, от знаєте, щоб вони дійсно відчувають себе як вдома. Для деяких діток це другий такий дім, розкажу чому, бо не всі у нас ходять в садочок, не всі у нас ходять в школу, а для них центр реабілітації – це єдине місце, куди вони взагалі виходять. І більше вони ніде ні в парк, вони, по суті, не виходять, тільки в нас перебувають. То для них це дуже важливе місце. І ми, розуміючи, наскільки це важливо, ми хочемо для них покращити ці умови, щоб вони відчували, що ми переживаємо, думаємо про них і… як до своїх, знаєте, оце наші діти, це всім все сказано. Ще 35 матраців надано обласному медичному центру паліативної допомоги, який розташований в місті Лебедин і призначений для пацієнтів, що перебувають на останніх стадіях онкозахворювань або мають інші хронічні невиліковні хвороби. На цей момент в закладі перебуває більше 40 пацієнтів, яким надається хосписна допомога. Ортопедичні матраси, які дуже важливі для того, щоб не було пролежні. Хоча ми маємо протиполежні матраси, але все-таки матраси такого класу, вони являються вже самі по собі протиполежні. Вони дуже важливі для людей, особливо ті, які лежачі хворі. Вони профілактика пролежні, профілактика інших захворювань. І також, на сьогоднішній день дуже важлива ця підтримка, тому що у закладі фінансування, не сказати, що обмежене, але на такі речі інколи коштів не вистачає. Тому дуже, дуже велика подяка благодійній організації, яка надає таку допомогу. За час війни понад 250 тисяч військових та цивільних по всій країні отримали допомогу від української команди, загальна вартість якої становить близько 240 мільйонів гривень. Представники гуманітарного штабу не планують зупинятися на досягнутому і постійно збирають інформацію, вивчають її і зосереджуються на ефективній та цілеспрямованій допомозі громадам. Зараз приємна місія, коли ми вручаємо для Роменщини, для Лебединщини гуманітарну допомогу.
це прийшли такі чудові матраси от, для центрів соціально незахищених, як на початку тижня відвезли на Білопільщину в будинок ветеранів і соціально незахищених. Вони дуже були вдячні, що нарешті вони хоч можуть в нормальних умовах виспатись. Тому сьогодні якраз ми вручаємо цю гуманітарну допомогу від волонтерського штабу української команди Роменщині і Лебединщині. Я думаю, що це така маленька, але приємна місія, коли щось позитивно даєш людям, які ну, готуються і до зими, до всіх тих проблем, які виникнуть зимою. Тому це буде не зайве, на мій погляд. В планах волонтерського штабу «Українська команда» – розширення співпраці з міжнародними партнерами для ефективної підтримки населення Сумщини.